У Чернівцях зіпсували одразу декілька рекламних щитів. 8 білбордів із зображенням одного із кандидатів на мерське крісло заляпали брудом. Навмисно чи випадково зіпсували рекламу і що з цього приводу думають чернівчани – далі в сюжеті. Одразу 8 рекламних білбордів одного з кандидатів у мери Чернівців на відомі закидали брудом. На думку чернівчан, робили це умисно, бо ж розташовані зіпсовані рекламні конструкції практично по всьому місту. Я думаю, це неприйнятно для нашого міста, тим паче, що ми як народ маємо бути культурними, мабуть, це конкуренція. Скоріше за все. Абсолютно неправильно. Це хуліганство, це мародерство. І за це потрібно карати. Це зробила людина, яка просто сама має бруд всередині. І вона от таке робить. Депутат міської ради Анатолій Чесанов запевняє, боротись за крісло мера потрібно не хуліганством, а гарними справами. Це не вперше наші борди обкидують брудом. І хочу, щоб ті люди, які це роблять, замислилися, що ми борди поміняємо, а бруд на руках залишиться. Хто це робить? Ну, звісно, це роблять ті, хто, напевно, є конкурентами нашими на виборчих перегонах. Рекламні конструкції пошкодили при в'їзді та на 6 вулицях міста. Спостерігачі за виборами у Чернівецькій області зафіксували порушення. Наші спостерігачі зафіксували зіпсовані борди по місту. Вчора було багато заходів по місту і не було можливості оперативно це місто оббігувати в пошуках тих чи інших бордів. Ми так само є на контакті з поліцією, ми знаємо, що є зареєстровані відповідні заяви. Тому якоїсь дублювати ці ж заяви стосовно цих же ж білбордів з місту в нас немає. У поліції Чернівецької області кажуть, що заяву зареєстрували, а чи є ознаки кримінального правопорушення, будуть вирішувати слідчі. Роман Сидор, Антоніна Фігель, Георгій Максим'юк, Чернівецький промінь.